Арифметичний квадратний корінь із такого виразу можна знайти легко і швидко, не віриш? Ну, ми перевіряти. Якщо піднести число 3 до квадрата, а потім знайти арифметичний квадратний корінь із 9, у відповіді знову отримаємо трійку, перевіримо це, скажімо, для числа 10. Як бачиш, ситуація така ж, це може наштовхнути на думку, що за будь-якого значення х виконується рівність корінь із х квадрат дорівнює х. Але це не так. Візьмемо, наприклад, число мінус 3, підносимо його до квадрата. Та знаходимо корінь із отриманого числа. Виходить не мінус 3 а просто 3. А тому існує таке твердження для будь-якого дійсного числа А виконується рівність, корінь із А квадрат дорівнює модулю числа А. Розгляньмо цю властивість на такому прикладі знайди значення виразу корінь із числа мінус у квадраті. Наша відповідь модуль числа мінус десята, що буде десята. наступна властивість є узагальненням попередньої. Звучить вона так для будь-якого дійсного числа А та будь-якого натурального числа n виконується рівність, корінь із А в степені 2n. Дорівнює а в степені n за модулем. Розв'яжімо такий приклад Знайди корінь із 5 в четвертому степені. Четвірку, що є степенем, можна розписати як 2 помножити на 2. Тож вираз має значення 5 у квадраті, тобто 25. Наступна властивість допоможе тобі виконати завдання, що було на початку цього відео. Для будь-яких дійсних невід'ємних чисел А і Б виконується рівність, Корінь із А, помножене на Б дорівнює корінь із А помножити на корінь із Б. Зверни увагу, ця властивість застосовується як справа наліво, так і навпаки. А ще її можна застосовувати для трьох і більше дійсних невід'ємних чисел. Тепер ти знаєш, як розв'язати таке завдання знайди окремо корені із чисел 529 та 196, а потім перемнож отримані результати. Схожою є властивість арифметичного квадратного кореня із дробу. Для будь-яких дійсних чисел А і Б, де А більше чи дорівнює нулю, а Б більше від нуля, виконується рівність, корінь із А поділене на Б дорівнює корінь із А, поділити на корінь із Б. Ця властивість також застосовується як справа наліво, так і навпаки. І розгляньмо відразу приклад знайди корінь із дробу 36121. За допомогою щойно вивченої властивості знаходимо окремо корінь із чисельника та корінь зі знаменника. Виходить 6 одинадцятих. Гайда тренуватися. Знайди значення виразу корінь із трьох помножити на корінь із двадцяти семи. Відразу корені із чисел 3 та 27 не добуваються, а тому застосуємо теорему про арифметичний квадратний корінь із добутку. Маємо корінь із 3 помножити на 27. Залишається знайти корінь із 81, це буде 9, А тепер 4 5 помнож на корінь із 5 24 у квадраті. Насамперед добуваємо корінь. Це буде просто 5 24. а далі після множення і скорочення дробів у тебе має вийти одна шоста. Цей приклад хоч і великий, та набагато простіший, ніж здається. Насамперед застосуємо формулу скороченого множення у знаменнику підкореневого виразу. Який тоді стає таким. Тепер, з огляду на властивість про корінь з дробу, знаходимо корені окремо чисельника та знаменника, оскільки в умові вказано, що x більший за мінус 1, то вираз х плюс 1 додатний, а тому знак модуля можемо відкинути Вираз Х плюс 1 записуємо в чисельнику дробу і виконуємо скорочення. Наша відповідь 8. От бачиш, цей приклад і справді не такий важкий, як це здавалося на перший погляд. Запам'ятай для будь-якого дійсного числа А виконується рівність корінь із А квадрат дорівнює модулю числа А. Для будь-якого дійсного числа А. Та будь-якого натурального числа n виконується рівність, корінь із А в степені 2N дорівнює А в степені n за модулем. Для будь-яких дійсних невід'ємних чисел А і b виконується рівність, корінь із А помножене на b, дорівнює корінь із А помножити на корінь із b. Для будь-яких дійсних чисел А і b де А більше чи дорівнює нулю, а Б більше від нуля. Виконується рівність корінь із А поділене на Б дорівнює корінь із А поділити на корінь із Б. Дякуємо за перегляд. До речі, подейкують, що вподобайка та підписка на наш канал приносять удачу та 12 балів на контрольні з алгебри. Перевіриш це?